Пробне тестування 2020 буде аналогічне основній сесії ЗНО. Завдання складатимуть за навчальною програмою 2018 року, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Кількість і складність завдань буде ідентичною. Час на виконання пробних тестів також буде у визначених нормах. Так що пробне тестування – це, власне, така остання репетиція до основної сесії. Буде запрошення на тестування, яке йому надійде орієнтовно на початку березня цього року. До цього часу ми маємо сформувати пункти пробного тестування. Ну і, відповідно, будуть там на всьому запрошенні вказані адреси пунктів пробного тестування і час, коли проходити це тестування. А це Тернопільська школа-ліцей номер 6. Тут на пробне ЗНО зареєструвались близько 60 учнів, повідомив директор цієї школи Олександр Остапчук. 11-класниця Карина Батюк розповідає, чому реєструється в останній день. Завжди підготовка, уроки, і ти в цьому всьому трохи забуваєш про те, що треба реєструватися і знаєш, що це вже останній день. Перш за все, це я повторю всі пройдені матеріали і буду старатись викластись на всі 100. Олександр Монастирський під час перерви заходить у свій персональний кабінет на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, щоб переконатись, чи правильно зареєструвався на початку січня. Саме пробне ЗНО буде проходити в березні, і в мене є декілька місяців, щоб підготуватися до ЗНО. Робитиму все, що можливо, читати побільше, відвідувати заняття. Так само, майже весь вільний час, як всім відомо, 11-класники присвячують до підготовки на ЗНО. До 20 лютого в Тернопільській області для здачі пробного ЗНО сформують близько 25 пунктів, розповів Юрій Шайнюк. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.